Всім привіт! Сьогодні будемо робити жим 155 по плану, четвертий тиждень нашого цикла, завершаюча перша фаза. Пристання я пропустив, тому що я не зміг присідати, трошки з ногами туго йде, решта все нормально, ну ідеально, нічого не буває. В неділю я приїду в Нью-Джерсі, зміну повністю тренування. І ще дорогу в Нью-Джерсі, як воно, що до чого і тому подібне. Я думаю, буде цікаво, буде не дуже цікаво. Головне, щоб я настроївся на це тренування. Це вже буде тренування суто по стронгмену, щоб трошки рознообразити процес. Тому що на сьогоднішній тиждень я вирішив виступити на змаганнях з Вінтер, ось, так що йдемо розминатися на жим і дивитися, як воно буде получатися. 155 по 5 сьогодні у нас по плану. $20 and food by myself. Right up until somebody who's so good.
звуку, тому що я купив новий мікрофон, і він, виходить, безпровідний, прикручений до телефона зразу. Так що, що я скажу? Погано, дуже погано. Я відчував, коли я позавчора починав присідати, щоб ти собі поняв, вона. Кісті боліли просто під джима, з цього джима стоючи 109 кг, кісті боліли кипець. Передпліччя теж, крепатура нереальна, я не міг штангу поставити, щоб просто поприсідати. І сьогодні я почав жати, я розімнувся, чесно, останній розминочний підхід, коли було там 132 кілограми, коли я там пожав на три рази, я все, я вирішив просто не жати штангу. Просто не жати, настільки мені було дискомфортно в кістях, в цьому, всьому, просто капець. Але нічого, я вирішив, я попробував, я пожав 150, 3x5, нормально, мало буде 5x5, 3x5, я сам пожав, ніхто не допомагав, так що нормально. Слідчий тиждень я це зроблю, я впевнений, що я зроблю просто два пальці об асфальт. Тому що дійсно, я відчував лікті, кості, все ламало, так не повинно бути. Так що, що я сьогодні вирішив зробити трошки свята, зроблю тут тягу до грудей, можливо, за голову скрізь, да, зроблю за голову, давно я її не робив. І почну біцем стріцем сподні вправі, трошки баночку підтягну, то вона відносно всього маленька. Так що йдемо працювати. Просто капець. Що значить, що після важкого, хорошого тренування треба дуже гарно відновлюватися і прикладати до цього максимально зусиль. Я роблю банально тягу блоку за голову, і я відчуваю ще передпліччя, широчайшу. Я роблю жимсоя, ось цей прогиб, ось включається дуже широчайше, і тому її треба пропрацьовувати також. І це тренування було 4 дні назад. 4 дні назад. Або 3, я вже не пам'ятаю. Ну, суть в тому, що я нічого не робив ці 3 дні. У мене ще крепатура наверх в тіла, в таких недоступних точках до сьогодні. Так що ось так от виходить. Сидіть за своїм відновленням. І це є сигнал до того, що не можна ще було робити таке тренування важке. А якщо ти його робиш, чуть-чуть збав оборот. Зараз почнемо ще біцепс-тріцепс і все. Зараз зроблю тріцепс ось на такій машинці. Виглядає вона ніяк, але це сама комфортна тріцепс-машина, на якій я працював. Майже в кожному спортзалі вона є, в основі, на вороченні, але не одна із них не була такою комфортною. Це виходить те ж саме, як і біцепс-машина, одна, друга, третя. То ось, те ж саме, це наш на себе, тут від себе. Тобто біцепс на себе, тріцепс від себе. Ось так от. Зараз покажу вам, як вона працює. Дома таких в Україні я майже не бачу.
сосисочка. Сьогодні по тренуванні. Що у нас сьогодні вийшло, не те, що я планував, але хоча б щось знову ж. Розігнувся, пожав 153 по 5. Нормально. При тому, що я хотів цю тренування закінчувати. Це ще досить непогано. Після цього я вирішив зробити тягу боку за голову. Відчув нереальну кріпатуру, нереальну, на широчайшу, на передпліччя, на все на кучу. Іменно від джима стоячи, які були 4 дні назад. Так що я вирішив завтра, якщо все добре, просто піти, зробити матчпойнт перед роботою, зробити 40 хвилин розтяжки, піти в сауну, зробити собі такий розгрузочний день для відновлення, щоб я повідходив. У мене дійсно, я зараз качу біцепс, допустимо, на 30 я не відчував дискомфорта. Я зробив чуть-чуть біцепси, я відчував, як мене ламає, не відчував ніякого кайфу, ні пампінга, взагалі нічого. Тобто на цьому всьому, що я сьогодні робив, я відчував суцільний дискомфорт при всіх вправах. Так що, йдемо ще далі розвивати, подивимося, в якій формі цей жирний блюдо. Йдемо додому.